been informed that a delegation led by Mr. Petro Poroshenko, former president of Ukraine, is present to attend today's debate and vote. Спроба капітуляції отримала абсолютно чітку відповідь від Європейського парламенту, де країна-агресор названа країною-агресором, а не як по-іншому, як робить п'ята колона всередині України. Де агресія, а не конфлікт, а не інцидент, названий акт агресії проти нашої держави. Де не треба вести якісь там нові домовленості, а треба виконувати наказ міжнародного трибуналу, який був започаткований відповідно до директив, підписаних мною. Отже, ще раз дозвольте привітати з переконливою перемогою в 458 голосів, які щойно відбулася в залі Європейського парламенту. Тут люблять Україну.